те, що це навмисний підпал, це 100%. І він має кваліфікуватися зовсім не як пожежа. Це в селі пожежа, звичайно, де згоряє теж природа. А тут це вже терористичний акт. Він знищив дуже багато туристичних локацій, локацій, які приваблюють людей зі всього світу. Ось зараз їх не можна відновити. Це результат бездіяльності 5 років, я вам скажу мінімум. Просіки не були вирубані, санітарні рубки не проводились, мінералізованих смуг немає. Тобто виникали такі ситуації, коли ми бачимо, де пожежа, але під'їхати техніки туди нереально, немає ні під'їзних путів, нічого.